Математика. Чимо разом математику. Мама-ма-ма-математика. Чимо разом алгебру. Добрий день. Розпочинаємо урок математики 5 клас. Проведу його я, Олена Бордон, І сьогодні ми повторюємо звичайні дроби. На малюнку ви бачите яблуко, яке розрізане на три рівних частини. Кожна частина це 1 третя. А дві таких частини це 2 третіх. То числа 1 третя, 2 третіх – це дробові числа. Дробові числа записують за допомогою двох натуральних чисел та горизонтальної риски. Число, яке стоїть під горизонтальною рискою, це знаменник, і він показує, наскільки рівних частин поділили ціле. А число, яке стоїть над горизонтальною рискою, це чисельник, і він показує, скільки таких рівних частин було взято. Розв'яжемо такі задачі. Зріст Сашка – 145 см, а зріст марійки становить 4 від зросту Сашка. Який зріст марійки? Запишемо коротку умову. Зріст Сашка – це 145 см. Зріст марійки. Невідомо скільки сантиметрів, і це становить 4 п'ятих від зросту Сашка. Нам треба дізнатися зріст марійки. В даній задачі зріст Сашка – це ціле. Його поділили на 5 рівних частин. То для того, щоб дізнатися одну частину, треба 145 поділити на 5. Зріст марійки складає 4 таких частини. То для того, щоб дізнатися зріст марійки, треба цю частку помножити на 4. 145 поділити на 5 це 29. 29 помножимо на 4. 9 на 4 це 36. 4 на 2 8 і 3 11. 116 см це зріст. Марійки. Відповідь. Зріст Марійки 116 см. сантиметрів. Наступна задача. Петро розв'язав 20 вправ, що становить 5 сьомих усього завдання. Скільки вправ треба розв'язати Петру? Все завдання. Це невідома кількість прав. Петро розв'язав 20 вправ, і це становить 5 сьомих від всього завдання. Все завдання поділили на 7 рівних частин і взяли 5 частин. І ці 5 частин. І складає 20 прав. То для того, щоб знайти одну частину, треба 20 поділити на 5. А щоб дізнатися все ціле помножити на 7. 20 поділити на 5 це 4. 4 помножити на 7 отримаємо 28 вправ. Це все завдання. Відповідь всього 28 прав. вправ. Звичайні дроби можна поділити на наступні групи: дроби, у яких чисельник менший від знаменника, наприклад, 3 сьомих, 5 дев'ятих, 7 25. Друга група це дроби, у яких чисельник більший за знаменник. ну Наприклад, 7 третіх, 9 п'ятих, 25 сьомих. І дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику 7 сьомих, 5 п'ятих 25 25. Так ось дроби, у яких чисельник менший від знаменника. Це правильні дроби, а дроби, у яких чисельник більший за знаменник або дорівнює знаменнику, це неправильні дроби. І до речі, якщо чисельник дробу дорівнює його знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. Отже, дріб 7 сьомих дорівнює одиниці, 5 п'ятих також дорівнює одиниці і 2525 /25 дорівнює одиниці. Звичайні дроби можна порівнювати. Давайте пригадаємо правила порівняння звичайних дробів. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого чисельник більший, а меншим той, у якого чисельник менший. Із двох дробів з однаковими чисельниками більшим є той, у якого знаменник менший, а менший той, у якого знаменник більший. Усі правильні дроби. Менше від одиниці, а неправильні більші або дорівнюють одиниці. Кожний неправильний дріб більше за будь-який правильний дріб. А кожен правильний дріб менший за будь-який неправильний дріб. Застосуємо ці правила і порівняємо наступні дроби 1622 та 2,22. Ці числа мають однаковий знаменник. Значить, будемо порівнювати чисельники. У першому числі чисельник більший, ніж у другому числі. Значить, 1622 більше, ніж 2 22. -х. Наступні числа: 1730 та 17-40. Ці числа мають однаковий чисельник. Значить, будемо порівнювати знаменники. У першому числі знаменник менший, ніж у другому числі. Це означає, що 17,30 більше, ніж 1740. 1 і 7,12. Дріб 7,12 це правильний дріб, і він завжди буде менше одиниці. Значить, 1 один більше, ніж 7,12. 3 третіх і 8 третіх. Це дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику. Значить, кожна з цих дробів дорівнює одиниці, і ці дроби рівні між собою. 3 п'ятих і 5 третіх. 3 п'ятих це правильний дріб, а 5 третіх це неправильний дріб. Будь-який правильний дріб менше неправильного дробу. То 3 п'ятих менше 5 третіх. 32 тридцять сьомих і 5 четвертих. 32 37 – сьомих це правильний дріб. 5 четвертих неправильний дріб. Правильний дріб менший від неправильного дробу. На координатному промені зображен неправильний дріб 8 п'ятих. Він складається з однієї цілої частини і ще 3 п'ятих частини. Це можна записати наступним чином: 1,3. Це число називається мішаним числом. Одиниця це ціла частина, а 3 п'ятих це дробова частина. Будь-який неправильний дріб можна представити. У вигляді мішаного числа. Щоб неправильний дріб перетворити в мішане число, треба чисельник даного дробу поділити на знаменник. Далі частку записати як цілу частину. Потім знаменник записати знаменнику дробової частини, а остачу записати чисельнику дробової частини. Застосуємо це правило на практиці. Нам треба записати неправильні дроби у вигляді мішаного числа. Перший дріб 23 п'ятих. Ми 23 повинні поділити на 5. Візьмемо по 4. І остача буде 3. Це означає, що буде 4, цілих. остачу запишемо в чисельник, а знаменник залишиться той самий: тобто 4,3. Наступне число. 13-9. 13 поділимо на 9. Це буде 1 ціла, а остача – 4. І це буде 1 ціла, 4 дев'ятих. 13-4. 13 поділимо на 4. Це буде 3 цілих, і остача – 1. Буде 3, цілих, остача піде в чисельник, знаменник залишиться той самий, тобто 3,1 четверта. Дріб 31 318. 31 поділимо на 8. Візьмемо по 3. Остача 7. Отримаємо мішане число 3,78. 23 сьомих. Ділення можна виконувати і усно. 23 поділити на 7. Візьмемо по 3. Буде 3, цілих. 7 помножити на 3 21. Остача 2. Це буде наш чисельник. А знаменник залишиться той самий. Отримали мішане число: 3,2 сьох і 29 шостих. 29 поділимо на 6. Візьмемо по 4. Буде 4, 6 помножити на 4. Це 24. Остаче буде 5, це буде наш чисельник. Знаменник залишиться той самий. Отримали мішане число 4,5. А тепер спробуємо мішане число записати у вигляді неправильного дробу. 2,4. Для того, щоб дізнатися чисельник, ми повинні 2 помножити на 7. І додати 4. 2 помножити на 7. 14 і додати 4 буде 18. І ми отримаємо неправильний дріб 18 сьох. Знаменник залишиться той самий. 3 5 3,5. Множення та додавання можна виконувати усно. 3 помножити на 12. Це буде 36 і додати 5 41 1 12. Наступне число 4,7. 4 помножити на 20 це 80, додати 7, 87,2. 6,1124. Ми 6 повинні помножити на 24 та додати 11. 6 помножити на 24. 6 на 4, 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 6 на 2 12,2. 144 додати 11. Отримаємо 155. Це буде 155 24. 7,23. 7 помножити на 100. Це 700, додати 23. 723 сотих. І 10, 16, сьомих. 10 помножити на 27 270 і додати 16 286 27. Розв'яжемо таку задачу. Робітники, працюючи в трьох, за 7 годин, виготовили одну деталь. Причому перший виготовив 3 одинадцятих усіх деталей, а другий тринадцятих усіх деталей. Скільки деталей за годину виготовляв третій робітник. Запишемо коротку умову. Всього виготовили деталей 1001 деталь. Перший робітник невідому кількість деталей зробив, але ми знаємо, що це становить 3 одинадцятих від всіх деталей. Другий робітник. Також ми не знаємо, скільки деталей він виготовив. Але ми знаємо, що це 5 тринадцятих від всіх деталей. Запитується, скільки третій робітник виготовив деталей за годину. Спочатку знайдемо, скільки деталей виготовив перший робітник. Для цього ми 1001 поділимо на 11 і помножимо на 3. Перша дія. 1001 поділити на 11. Це буде 91. 91 помножити на 3 буде 273 деталей. Це виготовив перший робітник. Далі дізнаємося, скільки деталей виготовив другий робітник. Для цього ми 1001 поділимо на 13 і помножимо на 5.

91 поділити на 13 візьмемо по 7. Тепер нам 77. Треба помножити на 5. 7 на 5 35. 5 записали, 3 запам'ятали. 7 на 5 35 і 3 38. Отримали 385 деталей. Це виготовив другий робітник. Тепер знайдемо, скільки деталей виготовив третій робітник. Для цього від 1001 віднімемо суму деталей, які виготовив перший та другий робітник. 273 та 385. 273 додати 385 ми отримаємо 658. Тепер від 1001 віднімемо 658. В розряді 1000 займемо одну розрядну одиницю. Розпишемо наступним чином: 9, 9, 10. Від 11 відняти 8 буде 3, від 9 відняти 5 буде 4. І від 9 відняти 6 буде 3. Ми отримали 343 деталі. Це виготовив третій робітник. Задачі запитується, скільки робітник виготовляв деталей за одну годину. Вони працювали 7 годин. Тому нам 343 треба поділити на 7. 34 поділимо на 7. Візьмемо по 4. Сім помножте на 4. Це 28, 63 поділити на 7, візьмемо по 9. Ми отримали 49. Отже, 343 поділити на 7 це 49 деталей за годину. У середньому виготовляв третій робітник. Запишемо відповідь. Третій робітник за годину виготовляв сорок дев'ять деталей. Розв'яжемо наступне завдання. Треба знайти усі натуральні значення х, при яких виконується нерівності. Запишемо першу нерівність х14 менше 9 14. Зверніть увагу. Знаменники у цих чисел однакові. Значить, будемо порівнювати чисельники. Перший дріб менше другого дробу. Якщо х буде менше 9, значить х може бути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Запишемо другу нерівність: 9 шістнадцятих менше 9 іксових. У цих числах однакові чисельники. Значить, будемо звертати увагу на знаменники. Дріб 9 х буде більший за умови, якщо знаменник буде менше 16. Тобто х може дорівнювати 1, 2, 3, 4 і так далі 14, 15. Рухаємося далі. Підберіть три таких натуральних числа А. При яких виконується подвійня нерівність. Запишемо цю нерівність. А сьомих більше, ніж 5,2 сьомих, але менше, ніж 6,4 сьомих. Зверніть увагу, що на кінцях подвійної нерівності у нас стоять мішані числа, а дріб А сьомих скоріше за все буде неправильний дріб. Тому ми мішані числа спочатку перетворимо у неправильні дробі. 5 помножити на 7 35 і додати 2. 37 сьомих. 6 помножити на 7 42 і додати 4, 46 сьомих. І цей дріб, який нам дан, він повинен бути більше, ніж 37 сьомих, але меншим 46 сьомих. Нам треба написати три натуральних числа. То А може бути: ну, наприклад, 38 або 40, або 43, у вас можуть бути інші числа. Головне, щоб число А було більше за 37, але менше за 46. Тому що знаменники у цих трьох дробах однакові. Значить, будемо порівнювати чисельники. Тепер попрацюйте самостійно. Запишіть найбільший правильний дріб зі знаменником 17. Давайте перевіримо. Це дріб 16 сімнадцятих. А тепер запишіть найменший неправильний дріб із чисельником 20. Перевіряємо. Це буде дріб 2020. /20. Ну що ж, наш урок закінчується. Сьогодні ми систематизували матеріал про звичайні дроби. Лунає дзвоник. До зустрічі!